сьогодні був останній день, коли українці могли перереєструватися на вибори президента за місцем фактичного проживання. Нагадаю, минулого тижня у відділках Держреєстру виборців був шалений ажіотаж. Люди по кілька днів не могли закріпити за собою законне право волевиявлення на новому місці. Сьогодні ситуація була така сама. У чергах кожного району зранку стояло мінімум по 20-30 людей. Скаржилися на те, що база даних весь час зависає, а виборців відмовляються реєструвати. У центрі виборчкомі ж апелюють, мовляв, виборці самі винні. Зміну місця голосування відклали на останній момент. Я, наприклад, не знаю, після кого я записана і коли я попаду. Як це? Хтось організовує взагалі? Зачем ви записуєте список? Відділ ведення Державного реєстру виборців Голосіївського району. Обідня перерва. Однак черга не розходиться. Наталя – одна з 30 людей, які вистоюють своє право на голос. 154-та, сподіваюся, що сьогодні успіємо, тому що останній день. Зробити свій вибір, щоб вмісто мене ніхто його не зробив. Хочу їсти пити. Черга не зменшується, а люди нарікають. Система зависає, прийом триває по півгодини. Деяким взагалі відмовили у праві змінити місце голосування. Ну, я прийшов в 8 утра, і мені охранник уже внизу сказав, що сьогодні ніхто не буде приймати ніяких документів, ніяких заявлень. Це досить таки неприємно витрачати свій час на те, що не можуть зробити за це інші люди, які за це платять. Керівники відділів шукають аргументи. Кажуть, людей не вистачає, а з технікою зробити нічого не можуть. Зависає база, це правда. Можу пояснити це тим, що вся Україна працює. Сьогодні останній день. Ніхто не відмовляється приймати заяви, заяви всі приймаються. Така ситуація нині повсюди. Багатьом відділам працювати доводиться цілодобово. Ось у цьому на Печерську відвідувачів побільшало в шестеро. Адже там приймають і майданівців. А ми так і працюємо. По 24 часа ми в базі, ну, поки що без зріння як-то так віддихнуло, да, глаза. А все остальное там ми розгрібаємо ті документи. У центр виборчкомі кажуть, на останній день передбачили набагато більше працівників. Однак ситуації це не вирішило. Цей механізм він працює ще з 20 березня. І відділи чекали виборців більше ніж 2 місяці. Ніхто не приходив. Останні дні от такий цейтнот. Не можна в одне вузьке горлишко залити ціле море. О 6 вечора відділи реєстрів почали закриватися, так і не зареєструвавши багатьох охочих. Та обурені люди розходитися і не думають. Євгенія Овчинникова, Дмитро Климчук, Факти ICTV.